Півтора кілограми золота і більше як 14 кілограмів срібла. На митному посту Ягодин митники затримали цілий скарб, а саме ювелірні вироби. Відомо, що прикраси виготовили у Росії, коштовності перевозив громадянин України червоним коридором із Польщі. Для митного огляду чоловік надав декларацію «такелажні вироби». На момент підготовки інформації до виходу в ефір обшуки автомобіля ще тривали. Під переднім водійським сидінням.